Привіт, друзі! Вітаю на каналі Верба. Сьогодні у нас буде урок для середнього рівня повністю українською, тому вмикайте субтитри, якщо потрібно. Ми поговоримо про лексику для автомобілів. Нещодавно я отримала такий коментар, що Така лексика може бути корисна для волонтерів в Україні, тому я просто не могла не зробити таке відео. Отже, поїхали. Перед тим, як почнемо, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Зміст цього уроку. Урок великий, дуже великий, тому ви можете дивитися його окремими частинами. Тут я пишу приблизний зміст уроку, а в описі до відео є зміст з хвилинами, точний час кожного блоку. На уроці ми поговоримо про всі ці міні-теми: види автомобілів, зовнішні і внутрішні частини, засоби безпеки в автомобілі, фрази для заправки. Дії на дорозі, повертати, розгортатися тощо, а також різні проблеми з автомобілем, що може статися на дорозі. Поїхали. Як ми називаємо автомобіль українською? Автомобіль, машина або автівка, або авто. Автомобіль і машина це універсальні слова. Автівка стає дуже-дуже популярним словом не тільки в розмовній українській, а також в ЗМІ, тобто на телебаченні, на радіо, а також в новинах. Тому це слово дуже популярне зараз. І, звісно, слово авто, яке не відміняється, тобто у нього немає відмінків. Які є Види автомобілів. Я думаю, ви знаєте їх краще за мене, але давайте подивимось. Перший це, звісно, седан. Седан. Наступний це хеджбек. хетчбек. А наступний універсал. Це універсал. А ця червона машина. Звісно, це пікап. Ми нічого не змінюємо в цих словах. Наступна лімузин. Це лімузин. Його часто беруть на різні свята, наприклад, на весілля. Наступна машина. Тут вже цікавіше: це позашляховик. Вау! Позашляховик від слів шлях. Дорога, путь. І префікс поза означає за межами дороги. На цій машині ми можемо їздити не по дорогах, поза дорогами, поза шляховик. Наступний автомобіль це фургон. Фургон. Великий автомобіль, де ми можемо перевозити людей, або різні речі. І останній найбільший автомобіль це вантажний автомобіль, або вантажівка, або фура. Ідемо далі. У нас є автомобіль і його частини. Давайте дивитися, як вони називаються. Це вітрове, або іноді кажуть, лобове скло. Лоб, лобове скло, або вітрове, яке захищає нас від вітру. Це двірники. Один двірник лівий або правий, і два двірники. Вони Чистять скло від бруду, від води, від снігу. Так само, як люди двірники, які прибирають на дворі. Тому ці штуки називаються двірники. Далі ми маємо денні ходові вогні. Це те світло. Яке ми вмикаємо в машині саме в день, коли світло, щоб автомобіль було добре видно на дорозі. Далі, передня частина, також задня частина автомобіля це бампер. Бампер. Я думаю, це слово ви впізнали. Далі, номерний знак. Або ми кажемо просто номер. Номер або номерний знак. Це унікальний номер автомобіля, за яким можна знайти водія. Далі. Шина. Це шина. Те, що ми одягаємо на колесо гумова чорна шина. Фара, фара це світло, яке ми використовуємо вночі або коли темно, щоб нам було видно, куди ми їдемо. Це фара. Також тут у нас є капот. Ми відкриваємо капот, щоб подивитися всередину автомобіля. І бокове дзеркало. У нас є праве і ліве бокові дзеркала, в які ми постійно дивимося, щоб контролювати ситуацію за нами на дорозі. Тепер автомобіль вид ззаду. У нас є заднє скло, заднє скло. Задній двірник, який чистить заднє скло. Також у нас, звісно, є задня фара, дві задні фари, а також габаритні вогні вогні, які показують габарити нашої автівки в темряві, щоб всі бачили, що перед ними є автомобіль. Вихлопна труба це труба, через яку виходить дим з машини під час її роботи. Також тут у нас є багажник, в якому ми можемо возити багаж, тобто різні речі. Ми кладемо їх в багажник. Добре, коли ми маємо великий багажник в автомобілі. Тепер вид збоку. Тут у нас є колесо. Ми вже сказали, що на колесо ми надягаємо шини, гумові чорні шини, але це колесо. Далі, паливний бак це місце, куди ми наливаємо пальне, а саме бензин. Сюди ми наливаємо бензин на заправці. Далі. Задні двері або дверцята. Задні, тому що вони ззаду. А от двері чи дверцята обираєте ви, бо можна казати і так, і так. Двері або дверцята. І, звісно, передні двері або дверцята. Ідемо далі. Тепер ми дивимося на автомобіль. Всередині. Що тут є? Звісно, тут є кермо. Кермо, щоб керувати автівкою. Це кермо. Далі. Педалі. Для наших ніг ми маємо педалі. Зчеплення, гальма та газу. Педаль зчеплення ви маєте. Тільки якщо у вас механіка. Не автомат а механік. Це педаль гальма і це педаль газу. Далі коробка передач. Ми називаємо це коробка передач. І ми перемикаємо, перемикаємо передачі, змінюємо передачі. Тобто швидкості автомобіля. Коробка передач може бути автоматична. Тоді ми маємо дві педалі, тільки гальма та газу. І механічна, коли ми маємо всі три педалі. До речі, я їжджу тільки на автоматі. А ви, який вид коробки передач ви любите? Пишіть в коментарях. Далі, у нас є дзеркало заднього виду. Ми дивимося в це дзеркало, щоб контролювати ситуацію ззаду. І також у нас тут є бардачок. Це місце, куди ми складаємо різні речі. Воно називається бардачок. Мабуть, від слова бардак, коли у нас там все у дивному стані. І також у нас тут є сидіння. Ось воно сидіння, на якому ми сидимо, тому це сидіння. Подивимося на цю панель перед нашими очима. Що тут є? У нас тут є тахометр. Тахометр, який показує кількість обертів двигуна. Також у нас тут є спідометр, дуже просте для вас слово, який показує швидкість автомобіля. Також тут є датчик палива, який показує кількість бензину і датчик температури двигуна який показує температуру двигуна. І також тут є показчики повороту. Покажчики повороту, тому що вони показують, що ми будемо робити поворот. Праворуч або ліворуч, тому лівий і правий, лівий правий показчик. Але це офіційна назва. В житті ми просто кажемо поворотники, правий поворотник, лівий поворотник. Увімкнути чи вимкнути поворотник. І ще тут є індикатор аварійної зупинки. Ось він, цей червоний трикутник, індикатор аварійної зупинки, який ми вмикаємо, наприклад, коли Сталася аварія, або в деяких інших випадках. Ідемо далі. Тут у нас є внутрішні частини автомобіля. Я не знаю, чи ви їх впізнаєте. На першому фото у нас карбюратор. Це карбюратор. На другому фото що це? Це акумулятор. Акумулятор, батарея, яка заряджає машину. І тут у нас найголовніша частина це двигун внутрішнього згоряння. Або просто двигун. Це двигун. На цьому про будову автомобіля ми закінчили. Ідемо далі. Тепер про безпеку. Які головні засоби безпеки в автомобілі? Звісно, це пасок безпеки. Пасок безпеки, який ми пристібуємо. Пристібувати або пристібнути пасок безпеки. Це треба робити обов'язково кожен раз і всім. Водієві та пасажирам. Навіть в таксі. Я завжди пристібую пасок безпеки. А ви? І ще один засіб безпеки це подушка безпеки. До речі, слово подушка зараз можна казати, як подушка або подушка. Подушка, подушка безпеки. Спрацювала, спрацювала подушка безпеки. Це значить, що вона вже. Зробила те, що вона має робити. Вона відкрилася, вона спрацювала. Далі. Тепер поговоримо про тему на заправці. Це заправка місце, де ми можемо купити бензин або газ. Які фрази нам треба знати на цю тему? Перше, це абревіатура АЗС. АЗС. Це автозаправна станція. Автозаправна станція. Або просто заправка. В житті ми найчастіше кажемо саме заправка. Я поїду на заправку, мені треба на заправку. Щоб заправити машину? Заправити машину означає налити в машину бензин або газ. Відкрити закрити паливний бак. Паливний бак, ми вже говорили про нього. Місце, куди ми наливаємо бензин. Його можна відкрити або закрити. Наповнити паливний бак. Наповнити зробити його повним повним бензина. Наповнити паливний бак. Пальне. Пальне це те, що ми купуємо на заправці для нашого автомобіля. Це може бути бензин або газ, або дизель. Так, ще може бути дизель. Бензин, газ, дизель. Далі колонка номер 1 номер 2 номер 3 номер 5 номер 10 Колонка ось вона колонка. Це місце на заправці, куди ми ставимо наш автомобіль, щоб налити в нього бензин, щоб наповнити паливний бак. Далі самообслуговування. Це слово ви маєте знати, тому що. Тут, наприклад, є працівник. Але іноді працівника немає. І тоді на заправці діє самообслуговування. Ви самі допомагаєте собі заправити вашу машину. Далі, перевірити тиск в шинах. Це ще одна Послуга на заправці, коли ви можете перевірити, чи достатній тиск в колесах вашого автомобілю, а також підняти цей тиск. Також можна на заправці. Перевірити рівень мастила. Перевірити рівень мастила в автомобілі. Не питайте мене, я про це мало знаю, але це можна зробити на заправці. Також можна помити вітрове скло, якщо воно брудне, щоб добре бачити дорогу. Можна купити омивач скла. Омивач скла це рідина, яка заливається в автомобіль і потім розбризгується на вітрове скло, щоб двірники краще його помили. Далі купити антифриз. Антифриз це речовина, яка не дає перегрітися нашому двигуну. Дуже важлива штука, як показала практика Добре, тепер давайте подивимося на декілька діалогів на заправці. Перше. У вас газ чи бензин? Працівник може запитати, у вас газ чи бензин. Коли ви під'їхали до колонки, на якій є і газ, і бензин, він питає, що вам наливати. Ми відповідаємо: бензин 95-й. У нас є 95-й, 98-й бензин. Ми кажемо, який бензин нам потрібен. Він каже: добре, колонка номер 5 Заглушіть, будь ласка, автівку. Що означає заглушіть автівку? Це означає вимкнути її і дістати ключ, щоб машина не працювала. Далі ми приходимо на касу і кажемо: Добрий день! П'ята колонка, 95 бензин 10 літрів. А нас питають: бажаєте щось ще? Може кави? Ми кажемо: ні, дякую, дайте мені ще омивач скла до мінус 15 градусів, будь ласка. Ми просимо омивач скла, щоб мити скло, який не замерзає, до мінус 15 градусів. Градусів. І також у працівника ми можемо спитати: Вибачте, де у вас можна поміряти тиск в шинах? Ось там зліва. Сліва, сліва, там. От, такі діалоги можуть допомогти вам на заправці. Тепер дії на дорозі. Що ми взагалі робимо на дорозі? По-перше, ми заводимо автомобіль, тобто ми його вмикаємо, повертаємо ключ зазвичай, і заводимо автомобіль, завести автомобіль. Далі нам треба включити фари, щоб було світло, якщо це вечір, якщо це день, то можна включити денні ходові вогні або протитуманні фари. Які допомагають бачити в тумані. Далі нам треба переключити передачу. Переключити передачу, Тобто на механіці це буде перша передача, а на автоматі це буде драйв. Далі включити поворотник або покажчик повороту. Ви можете казати поворотник, включити поворотник правий чи лівий, в залежності від того, куди ми їдемо. Далі ми можемо їхати прямо, прямо. Ми можемо їхати назад, назад, якщо у нас реверс. Або ми можемо їхати праворуч, ліворуч. Тоді ми кажемо повернути. Повернути. Також ми можемо розгорнутися. Я їхала прямо, а мені потрібно туди. Я розгорнуся ось так, і поїду туди. Далі, ми можемо проїхати перехрестя. Перехрестя це завжди критична точка на дорозі, і треба бути уважними, коли ми. Проїжджаємо перехрестя, тобто їдемо по перехрестю. Ми можемо дати дорогу автомобілям, або пішоходам. Що це означає? Це означає пропустити інші автомобілі або пішоходів, щоб вони пройшли першими. Або ми можемо мати перевагу. У Русі. І тоді ми будемо їхати першими. Також ми можемо зупинитися на червоне світло, світлофора. Коли горить червоне світло, ми зупиняємо автомобіль. Ми можемо припаркуватися, припаркуватися, тобто поставити автомобіль на паркінг. Паркування може бути паралельним. Кажуть, що це найважчий спосіб паркування. Паралельне паркування, паралельне бордюру або тротуар. Також ми можемо заїхати в гараж. Заїхати в гараж. І в кінці ми маємо заглушити, тобто вимкнути, заглушити автомобіль. Ось так. Тепер ми переходимо до теми проблеми на дорозі. Що може статися? Які можуть бути проблеми? І перш за все, місце, де можна вирішити ці проблеми. Це СТО, нова абревіатура СТО. Саме так ми її читаємо: не 100, а СТО. Це станція технічного обслуговування, де обслуговують наші автомобілі. Там можна ремонтувати або відремонтувати машину або автомобіль. Так? Наприклад, я повезу машину в СТО, щоб відремонтувати її. Наприклад, наша машина дуже часто буває на СТО, тому що вона дуже-дуже стара. Ми маємо машину 1999 року. Вона лише на 9 років молодша за мене. Ось так. Тому на СТО ми їздимо часто. Також ми можемо поїхати на шиномонтаж де ми можемо замінити шини, заміна шин. Або люди часто кажуть перевзутися. Як ми перевзуваємо взуття, міняємо його, так ми міняємо взуття для нашого автомобіля. Ми перевзуваємося з літніх шин на зимові шини, або з зимових. На літні, тому що в Україні взимку і влітку погода дуже різна: влітку жарко або спекотно, взимку холодно, і тому а, ми їздимо на різних шинах в різні сезони. Тому ми перевзуваємося на шиномонтажі Приклад. Вже грудень мені потрібен шиномонтаж, щоб перевзутися у зимову гуму. Хоча грудень це вже запізно. Треба перевзуватися в жовтні. Ідемо далі: самі проблеми, які бувають на дорозі. Ще одна абревіатура. ДТП. ДТП Дорожньо транспортна пригода. Або аварія. Ми частіше кажемо аварія або ДТП. Потрапити в ДТП або потрапити в аварію. Це означає, що аварія вже сталася з нами, вона вже відбулася. Наприклад, вони потрапили в аварію. Вони потрапили в аварію, тобто з ними сталася ця аварія. Що це може бути? Це можуть бути різні аварії. Ми можемо проколоти або пробити шину. Проколоти шину, пробити шину. Це означає, що наша шина на колесі перестає бути цільною, з неї виходить повітря. І все, ми не можемо комфортно продовжувати їхати на цій шині, тоді цю шину треба замінити на запасну. Запасна шина це додаткова плюс одна п'ята шина в нашому автомобілі, яку ми возимо на такий випадок. Наприклад, я проколов шину. Добре, що я завжди маю запасну. Я швидко замінив її і поїхав далі. Ще одна проблема це заглухнути. Ми можемо заглухнути. Наш автомобіль може заглухнути. Наприклад, моя машина заглухла посеред поля. Ось у нас дівчина, і її машина заглухла. Вона перестала. Їхати. Також ми можемо сказати, що авто не заводиться, тобто авто не вмикається. В чому різниця між авто не заводиться і авто заглухнуло. В тому, що тут ми вже були в русі, ми їхали, їхали, їхали і заглухли. А тут. Ми ще не їхали. Ми стояли в гаражі або на парковці, і наша машина не почала працювати, коли ми повернули ключ. Авто не заводиться. Чому? Частіше, тому що у нас сів акумулятор. Сів або, ми кажемо, розрядився акумулятор. Тоді нам треба щось робити. Що ми можемо зробити? Ми можемо прикурити. Це розмовне слово, але дуже популярне серед автомобілістів. Прикурити це означає, від акумулятора іншої машини за допомогою такого дрота зарядити свій акумулятор. Наприклад, сьогодні моє авто не завелося, бо сів акумулятор. Добре, що сусід прикурив і я завів машину. Сподіваюсь, тут все зрозуміло. Ідемо далі. Чим ми можемо прикурити наш автомобіль, якщо він не заводиться, якщо у нас розрядився акумулятор? Для цього ми використовуємо ось такі стартові дроти. Зазвичай добре мати стартові дроти в автомобілі. Це може іноді а, врятувати. Приклад, у вас є стартові дроти, мене треба прикурити. Цю фразу може сказати один водій іншому, щоб попросити в нього ці стартові дроти. Також в машині ми зазвичай возимо домкрат, Домкрат, ви бачите його на малюнку, на фотографії, ви ми можемо підняти машину домкратом. Підняти машину домкратом. Наприклад, щоб поміняти шину, замінити шину. Щоб замінити шину, потрібно підняти машину домкратом. Так, ми піднімаємо і тоді комфортно заміняємо її. Далі, які ще проблеми можуть статися? Може бути так, що вам потрібно буксирування автомобіля. Ваш автомобіль зламався, не їде, не заводиться, заглухнув. І тоді вам потрібна інша машина, яка за допомогою такого тросу. Це називається трос. Вона буде вас вести, наприклад, до СТО. Мою автівку неможливо відремонтувати тут. Треба буксирувати її до СТО. Ось таке буксирування. Ми буксирували наш автомобіль щонайменше три рази. Ось так. Інша ситуація, коли потрібна евакуація. Це коли ми перевозимо автомобіль на ось такому евакуаторі. Це евакуатор, і він евакуює автомобіль, який зломався, або який порушив правила дорожнього руху. Приклад, в автомобілі не працює кермо. Його треба терміново евакуювати до СТО. Далі. А, закінчилося пальне, або закінчився бензин, або закінчився газ, або закінчився дизель. Це означає, що у нас пустий паливний бак, і що наш автомобіль не може далі їхати. Приклад, у нас закінчується бензин, терміново потрібна заправка. Бензин закінчується, не закінчився. Це означає, що у нас є трішечки бензину. І нам терміново потрібно знайти заправку. А от якщо бензин закінчився, то це означає, що його немає взагалі. І тоді нам треба, наприклад, каністра з бензином, щоб заправити наш автомобіль. Каністра з бензином. Далі, може закінчитися омивач скла, або можуть зламатися двірники. Це не така критична проблема, але якщо на вулиці дощ, особливо сильний, або сніг, або дуже брудно і на вас летить оця вода з-під колес інших автомобілів попереду. Тоді це критично. Тоді двірники мають працювати і омивач скла має бути. Приклад, у нас зламався лівий двірник. Ми не можемо їхати, поки падає дощ. Лівий двірник це в Україні двірник з боку водія, тому, звісно, їхати в такій ситуації не можна. Далі. Не працює фара або поворотник. Якщо не працює фара, то ми не можемо їхати ввечері, особливо, якщо не працюють всі фари. Або якщо не працює поворотник, покажчик повороту, лівий або правий, то ми можемо заплутати інших водіїв, бо вони не будуть розуміти, куди. Ми хочемо їхати. Приклад. У мене не працює лівий поворотник. Або у мене не працює задня фара, задня права, або задня ліва, або передня права передня ліва фара. Далі не працює кондиціонер або пічка. А, Влітку у нас може не працювати кондиціонер, тоді це проблема іноді. А взимку у нас може не працювати пічка, тобто немає тепла всередині автомобіля. Приклад: наш кондиціонер не працює, треба опустити вікна, щоб не було спекотно, як на малюнку. Дівчина опустила вікно, щоб в машині не було спекотно, жарко, поки не працює кондиціонер. Ще одна проблема. Двигун перегрівся. Ви бачите, дівчина відкрила капот, капот, і тут у нас дим. Це означає, що двигун. Перегрівся. Можливо, закінчився антифриз, чи лопнула трубка, яка цей антифриз а, доставляє до двигуна. Приклад, я побачила дим з-під капоту. Здається, двигун перегрівся. Треба залити антифриз. Це дуже серйозна проблема, і ми також декілька разів мали її навіть під час евакуації, коли у нас лопнула трубка антифризу, і він весь вилився. І в такій ситуації треба терміново їхати на СТО, бо нічого іншого неможливо зробити. Терміново їхати на СТО. А ще у нас може тріснути або розбитися скло. Скло тріснуло це означає, що на склі з'явилися ці тріщини, а розбилося це коли скла вже немає, воно повністю розбилося і випало. Приклад, мені в скло прилетів камінець, і скло тріснуло. Таке часто буває, що навіть маленький камінець попадає в скло на швидкості, і скло тріскається. І остання проблема, яку я змогла написати, це відмовили гальма дуже страшна проблема, коли наші гальма перестають працювати. І машина не зупиняється, швидкість не падає. Приклад, я не знаю, що робити, якщо відмовили гальма. Ось так. Е, якщо є фрази, які вам потрібно знати в українській, які пов'язані з темою автомобілі, проблеми з автомобілями, напишіть їх в коментарях, я з радістю вам допоможу. Дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Воно довге, я знаю, але я сподіваюся, що воно достатньо інформативне для вас і корисне. Я особливо, звісно, хочу подякувати всім своїм патронам, людям, які підтримують мене, підтримують цей канал і дозволяють мені робити ці а, відео для вас. І я сподіваюся, що вони вам дійсно допомагають. Ось всі ці люди, їх перелік, і я хочу вам сказати окремо дякую, щиро дякую. І на цьому це все. Тут ви можете подивитися плейліст Intermediate Ukrainian з відео для вашого рівня. І я сподіваюся, ми скоро з вами побачимося!